Та міністра, да, культури. Пане В'ячеславе, добрий вечір, ходіть до нас. Ходіть до нас. Скажіть, будь ласка, міністр культури на такому заході, що чекаєте побачити? Так як, це Одеський міжнародний кінофестиваль, а Міністерство культури – це також і кіно, в прямому і в переносному. З яким настроєм приїхали сьогодні до Одеси? Ну, я не був минулого року, але минулий рік був дуже тривожний. Зараз ця тривога не проходить, але я думаю, що все-таки люди знайдуть і позитивні емоції. А чому самі? А з ким? Хороший вопрос. Так, починаємо тендер. Сім'ю не треба брати, а то що там придумує? Ви маєте на увазі з дружиною? Так. Ну, вдома вона лишилась, тому що я із засідання уряду зразу в машину і з коліс сюди. Я думаю, може, якщо вийде, може. Кажуть, що дуже маленьке фінансування цього року на Одеський кінофестиваль саме з бюджету Одеси. Чи ви вже говорили, може, з паном Саакашвілі про майбутній розвиток культури в Одесі? Ні, я не говорю, я його сьогодні ще не бачу. Як побачу, обов'язково порозмовляю. Ну, я можу сказати, що ми не фінансували Одесу, тому що її організовують люди серйозні і солідні, але от буде молодість восени, то ми будемо трохи їх фінансувати. Як взагалі можете оцінити розвиток українського кіно? Ми самі зі Львова, один львівський режисер Живуватру буде презентувати. Якщо можете сказати про українське кіно, яке воно зараз на вашій думці? Тут українських фільмів в програмі небагато, але вони є. 20, ну з коротким метром, так, з коротким, а повнометражних менше. По-моєму, в фестивальній програмі тільки два. Єва Нейман і Матешко. От, але ми вчора буквально презентували проєкт закону про державну підтримку кінематографії в Україні разом із кіношниками і телевізійниками. Вчора на студії одній. Не буду називати, щоб не рекламувати. І прорив буде фінансування кінематографії. Думаю, дасть Бог на наступний рік, ми вже будемо говорити про перші здобутки. Ви нам обіцяєте? Я обіцяю, тяжко працювати зранку до ночі. Дякуємо, пане В'ячеславе. Всього доброго.